Всім привіт! 13 вересня. Тема відео – листове живлення. Розпочну я з цвітної капусти. Зроблю зараз такий маленький огляд. 4 дні тому я давав азотні добрива, а саме селітру аміачну вносив. Давав її в каплю 2 кіла на куб води. І казав, що ні одне добриво не дасть такий вам результат. Я там говорив про карбомід, але карбомід такий би результат вам не дав. Самі бачите, якщо порівняти два відео, те відео, що було, і це, то, як кажуть, різницю важко не помітити. Ну і, до речі, хтось з'їв. Це, напевно, був слимак. Жалко. Так що дивіться самі, різниця є, можливо, навіть щось з цієї капусти й вийде. Давав поки що 13-40-13, це було перше відео, потім дав селітру. Ну і почекаю ще днів 5, а там вже буду дивитися, яке потрібно добриво. Можливо, 3-18, а можливо, ще разок дам селітру аміачну. Тому що понад стіною, ну тут і була капуста в нас в розсаді менше, і вона таки і менше. То можливо ще разок і азотного добрива дам. Ну там буде видно, будемо дивитись пізніше. Потрібно ще днів 5, і там уже видно. Так, ну і зараз перейдемо 4-ту теплицю до пекінської капусти. На огляді наша пекіночка. Для тих, хто дивиться вперше, гібрид зветься Манокко. Добриво давав те саме, що й на цвітну капусту. Ось, до речі, в нас проблемне місце було. Минулого разу я показував. Тут 5 кущиків. То вони значно підросли і доганяють вже іншу капусту. В подальшому працювати буду тільки ярою 3,18. З азотом тут вистачить, а саме з селітрою. Листова маса добра. Капуста вже розпочинає крутити качан. Тому далі даємо тільки 3,18. Ну а потім будемо дивитись. Можливо, дам 2 рази. І далі вже перейду на формулу 3,11,38. Це калійна формула. Будемо формувати качан. Ось такий вигляд. З листового живлення роблю так. Один раз давав кальцій на хілатній основі. Він діє швидше. Даватиму кожні 5-10 днів. Сьогодні ж оброблю ярою 3,18. Даватиму 20 грам. Це по листу. Але скажу так. Основне добриво – це кореневе. Даємо в корінь. Ну а листовим уже коригуємо. Особливо, коли похмура погода або дощ, то вже даємо листові підживлення. Також не забуваємо про прилипач. 10 грам на 10 літрів води. Ну а далі будемо дивитися. Сьогодні обробимо ярою 3,18. Потім знову кальцій. Потім знову яра. А далі буде видно. Наперед не знаю, що буде. Зараз зальємо і обробимо. Розчин наший готовий. Заливаємо. Потім воду. І обробляємо нашу пекінку. Ну що, поїхали? Як кажуть, на гарний врожай. Ну а на цьому все. Скоро побачимось.